Це естафета флорбол. Завдання – провести м'яч поміж фішок, зупинитися біля лінії та попасти м'ячем у ворота. Дистанцію 18 метрів біжить шестикласник третьої школи Андрій Костів. Тільки що я вводив фішки і вдаряв по воротах. Естафету «Кулі Атланта» виконує учень школи номер 4 Антон Бриткін. Він має перемістити три м'ячі з обручів у ящики. Потрібно поставити м'яч в коробку з найменшого до найбільшого. Мені подобається те, що тут весело. Стежить за виконанням правил на естафеті з обручами та драбинкою суддя Ніна Крепка. Жінка розповіла правила цього завдання. Після команди судді учасник рухається, добігає до драбинки, долає смугу перешкод, не наступаючи на драбинку, не наступаючи на її кожен елемент. Потім добігає до обручів, застрибує з двох ніг, виконує комбінацію стрибків на двох ногах. Оббігає контрольний конус та повертається гладким бігом та передає естафету наступному учаснику. Тут учні 24-ї школи розгадують вікторину з 15 запитань. Учасники мають 4 хвилини на всі відповіді. Хто був основоположником Олімпійських ігор сучасності? І хто був олімпійським? П'єр де Купердон. А ще які питання пам'ятаєш? Пам'ятаю, чим нагороджували в стародавній Греції за Олімпійські ігри? Вінком з оливи, а в майбутньому вже почали з тушою корови. Перший заступник голови осередку Національного олімпійського комітету України Віталій Ігнатенко розповів про всеукраїнський етап змагань. Ми провели вже зональні змагання в Козові, в Скалаті, в Ланівцях і в Борщові. Прийняли участь всі райони області. Сьогодні в Тернополі завершуються зональні змагання. Фінал олімпійського личаті буде проведений на слідуючий рік в травні місяці. Так що дітям є час підготовки до фіналу. Ну а переможець буде приймати участь в фіналі всеукраїнському, який, як правило, проводиться в вересні місяці в Артеку, в Пущі Водиці під Києвом. Богдан Буденчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.